Понад 420 тисяч. Стільки людей оновили свої облікові дані за перші три дні дії нового закону України про посилення мобілізації. Такі дані Міноборони. А що ж дніпряни? Ні, ще не оновлював свої дані. А як взагалі збираєте чи не збираєтесь? Якщо чесно, ні, не збираюся. Якщо так потрібно, значить так потрібно. А ви вже оновили свої дані? Ні. Ще не встигли чи плануєте пізніше? Пізніше. А чому? Не хочете там черги? У мене з документами проблеми. Та серед дніпрян є ті, хто встиг це зробити в перший день. Я не хотів просто витрачати свій час з походом в ТЦК або ЦНАПи, і тому я собі завантажив програму «Резерв Плюс», але там були ще свої нюанси. З самого ранку вона дуже погано працювала. Я все, що я нажимав, воно не працювало. А потім під вечір мене впустили нарешті в цю програму. «Резерв Плюс» – це застосунок від Міноборони. Він запрацював три дні тому. Завдяки сервісу військовозобов'язані більше можуть не шикуватися у довгі черги під ТСК та СНАПами, а оновлювати свої дані електронно. «Резерв Плюс» надає можливість оперативного оновлення даних та доступу до інформації у реєстрі оберіг. Це зручний спосіб виконання обов'язкової процедури оновлення особистих даних. Після оновлення даних у застосунку ви зможете побачити інформацію з реєстру оберіг щодо себе. Як показує практика, застосунок працює ще не ідеально. Та водночас більшість військовозобов'язаних оновили свої дані саме через нього. Таких 420 тисяч, аж 415. Деякі обирають застосунок не тільки через зручність. Електронно. А чому так? Ну, щоб не задержали там більше, чим потрібно. Зараз деякі дніпряни бояться, що похід до ТЦК чи СНАПу може обернутися поїздкою в один кінець. Люди бояться це робити, наскільки я спостерігаю, саме з приводу, саме через те, що вони не розуміють, що буде далі. Одна річ – прийняти закон, а інша річ – розказати людині, що буде далі. Бо людина завжди починає не розуміє, що їй робити, коли вона не розуміє, якщо я прийду, а вдруг, якщо мене заберуть куди-то, да? Вот эти вот вопросы возникают. Та чи справді це так? Чи можна людей відтепер примусово тягнути до ТЦК за неоновлення облікових даних у визначений термін? Собі мають бути запропоновані декілька варіантів. Адміністративні затримання, примусово доставлення – це кінцевий варіант, це передбачено КУпАПом безпосередньо. Тобто не можна особо одразу підійти і примусово її доставляти до ТЦК. Тобто має бути спочатку запропоновано добровільно проїхати до районного центру комплектування. Та хоч примусово доставляти в ТЦК і можна, але тільки для складання адмінпротоколу за ігнорування вимог терцентру комплектування. І не більше, говорять юристи. По закону, після складання відповідного адміністративного протоколу, цю особу повинні відпустити. Але це не заважає працівникам ТЦК виписати та надати їй повістку, наприклад, для проходження ВЛК, або, якщо є необхідність, там уточнення ще якихось даних. Ну, фактично, після складання адміністративного протоколу, вказану особу повинні відпустити. Всього на оновлення облікових даних в українців є 60 днів. За новим законом пройти процедуру мають усі військовозобов'язані без винятку. Навіть ті, хто зробив це нещодавно, говорять юристи. Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».